Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України. Микола Григорович, вітаю вас, рада бачити і слава Україні. Вітаю, героям слава. Приємно вас бачити. Традиційно наших глядачів закликаю бути активними, чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, поширення цього відео, так кожен із вас сприятиме його популяризації, так само щиро будемо вдячні за підписку на нашу YouTube-платформу. Микола Григорович, речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону 3 серпня заявив про те, що в Криму зникають російські літаки. Два аеродроми, каже він, вже порожні. Цитата. Зараз у них в Криму 5 військових аеродромів, 2 з них фактично залишилися без літаків. Це факт. Кінець цитати. В першу чергу є 3 стратегічні фактори, які впливають на такі дії ворога. Саме головне нанесення ударів по цим аеродромам. Ми по деяким пристрілялись, прямо скажу. Це якраз біля Феодосії, і на Більбек, де постійно проводимо атаки, і зрозуміло, що знищена не тільки інфраструктура, але і базові системи, це і нафтобази, які забезпечують літаки, і системи керування, і зрозуміло, там довго тримати літаки без цих систем неможливо, тому що вони не будуть перспектив мати проведення бойових операцій. Це одна складова. Друга, зрозуміло, треба посилити ешелон зараз наступальних операцій на сході, де вони передбачають прориви. І ми бачимо, наскільки потужно крайні дні наносять удари кабами. Це літаки також, наприклад, Покровський напрямок, Часов Яр буквально вчора. Перед цим ми говоримо Сватово Кремінна, де також використовуються авіаційні удари ракетами, якраз керованими авіаційними бомбами. І рахую, що це саме ефективний спосіб подавання наших, так сказати, оборонних можливостей на конкретних секторах оборони. Ну і третя складова, це дуже важливо, це переміщення на нашу територію F-16. І це якраз той фактор, може, являється і основним, тому що проводити операції проти таких літаків, ну, можуть тільки окремі підрозділи повітряних сил Російської Федерації і будуть намагатися їх виявити і збивати в повітрі на відстані. Але тут вже буде чітка модель, які технологічні системи, яких літаки більш ефективні по виявленню нанесення ударів, і які системи ППО також будуть активно, ефективно захищати. Перший фактор, що ми маємо перевагу, це б'єм по аеродромах, а це тактична авіація до 120 кілометрів, і ми достаємо і на території Криму, і там, де вони перемістять на території окупованих ворогом, і на території Росії в прикордонні. Оце те, що ми можемо знецінювати їхні удари. Ну і друга складова – це те, що самі F-16 можуть проводити удари по літакам. І зрозуміло, що це буде знецінювати їх перспективи. Нарощують ресурс на тих напрямках, де вони рахують, що ми їх будемо безпосередньо використовувати, передбачаючи, що, може, ще Крим ми не матиме як основна ціль. Хоча в нашій стратегії є різні формати, ми їх сьогодні не будемо розкривати. Микола Григорович, у Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили удар сил оборони України по підводному човну. В тимчасово окупованому Криму йдеться про Ростов-на-Дону. В мережі вже, знаєте, з'являються меми «Ростов на дні». А також по ЗРК С-400 ворога в тимчасово окупованому Криму. Про Ростов-на-Дону. Підводний човен ворога. Хочу поговорити з вами детальніше. Вперше він був вражений нашими оборонцями 13 вересня минулого року. Цей удар, який був нанесений от днями, повністю вивів із ладу цей підводний човен. І в мережі навіть є такі, знаєте, характеристики цього човна, що він був достатньо унікальним для військово-морських сил Росії. В чому його унікальність, як гадаєте? Чи останніми ударами він повністю виведений з ладу? І, як гадаєте, знову ж таки, от після ураження Ростову-на-Дону, чи відкривається шлях до боротьби якраз із підводними носіями ракет? Ну, таким ударом ми сьогодні можемо констатувати, що ми потужно підірвали загрози ракетних ударів, особливо калібрів, з Чорного моря. 4 підводні човни, які були на озброєнні
Чорноморського флоту Росії. Один із них виведений. Це вже 25% отих ракет, які повинні полетіти були проти нас, на наші мирні міста, наприклад, зокрема Одесу, та й на Київ достають. Вони нейтралізовані. Ще один знаходиться в ремонті, тобто два ще підводні човни. Уже поряд з тим, що ми знищили ряд ракетоносіїв, фрегатів, підводні удари, які можуть наносити якраз з глибин. Це дуже складно їх виявляти, тільки вже в повітрі. От. Тому в даний момент цей удар був надзвичайно ефективним і результативним. Але щоб ми орієнтувалися, не просто удар. Для цього проводиться активна, ефективна робота розвідки. Це і космічної, радіотехнічної, агентурної розвідки, військово-морської, дронової, яка дійсно комплексно відслідковувала такі кораблі і підводні човни, і, зокрема, це і Ростов-на-Дону. От вони відслідковують, де він проходив ремонти, коли він готувався до виходу вже на бойові чергування, а це вже оснащувався вже безпосередньо калібрами, які готові були наносити удари. І клас те, що дійсно в цій точці, коли вони не очікували, і він знаходився в надводному стані, що часто буває складно виявити, тому що більше або під водою, або в гротах в Балаклеї, це в скалах, там його не достанеш. А тут ми відслідкували. Це була першочергова і сама складна операція. А тоді разом з нашими ракетниками, представниками дронової команди нанесли удар. Але не тільки по Ростову-на-Дону підводному човну, але й по пусковим установкам «Тріум» С-400, які рахував, що вони недосягаємі для них. А чотири пускові установки – це вже потужний удар не тільки в плані знищення їх ППО, а вони ж їх використовують проти наших літаків, часто використовують навіть в наземному форматі, а це декілька хвилин льоту, 1-2 хвилини на наших територіях. Це ще один удар, ми менше говоримо про них, але я рахую, що досягне комплексне і знищує підводний човен ракетоносіями, системи ППО і ракетні, можливо, загрози такого, я прямо скажу, надзвичайно складного рівня для наших ППО. Тому що переміщення, наприклад, С-300, С-400, пам'ятаємо по Харкову, фактично не бере ППО, тому що немає часу. А це знищується ще одне досягнення. Генштаб Збройних сил України напередодні, знову ж таки, от 3 серпня, він підтвердив, що в ніч на 3 серпня сили оборони ударили дронами по військовому аеродрому Морозовську у Ростовській області. Там був вражений склад із боєприпасами. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про от власне цей удар, чи зменшить це удари КАБами по наших територіях, хоча б на якийсь короткий період? Ну, в першу чергу треба відзначити стратегію. Уже багато місяців ми і з військовим командуванням, експерти, якраз які консультують військових, вказано те, і Зеленський вчора вже цю фразу висловив офіційно, що саме ефективний спосіб упередити удари КАБами, удари балістичними ракетами, крилатими, підводні човни, відповідно, аеродроми, склади боєприпасів – це знищення якраз загроз ще до того, як вони розгортають або наступальні операції, або розгортаються для нанесення ударів, або піднімаються в повітрі. Це на 80-90% упереджують загрозу Києву, наприклад, іншим містам України, на фронті. Тобто ці операції – це формат на упередження. Коли ворог не очікує, коли ворог, так сказати, знаходиться в пасивному стані або тільки готується до нанесення ударів, от і зрозуміло, це не збивати в повітрі, шукаючи, коли летять ракети, у нас недостатньо часу була ППО по всім регіонам тримати, коли летять шахеди, величезна кількість, тоді складно працювати, хоча останні крайні рази відпрацьовують відмінно. Але це складна ситуація. А знищити їх – це не тільки просто упередити удар, але упередити, можливо, розгортання тих або інших систем надовго. Тому удари по Морозовську – це не тільки склади боєприпасів з КАБами, це один конкретний фактор. Там вже пошкоджені були літаки, пошкоджені системи керування, а це вже надовго. КАБи можна ще підвести, це зменшення ресурсу, зрозуміло, час десь відтягування. А от ці системи – це вже на місяці, а можливо і на півроку і більше. Точно так же, як удар, ми говоримо по стратегічним аеродромам, перед цим було Лені, це вже Ту-160, які наносять удари балістичними крилатими ракетами. Це те, що загроза всій Україні. От це ще один
приклад, де ми знищуємо якраз інфраструктуру і пошкоджуємо літаки, які практично буває неможливо відтворити. Тому що відтворити якийсь літак той же тактичного рівня, який ми говоримо про Су-34 або, наприклад, Ту-160, тим більше, практично можливості немає. Тому що там ті засоби контролю, наведення, управління або деякі ексклюзивні системи, які вироблялися за кордоном або в Україні на наших КБ, в свій час це ж було ж наші навіть комплектуючі, їх повторити неможливо. Тому удари по літакам, по складам боєприпасів – це гарантія, що не будуть нових атак по конкретним об'єктам на території України, по цивільним, типу Ахмадит і по людям, і, зрозуміло, зменшить можливості ворога на фронті. Ви згадали Оленю, голова української розвідки Буданов сказав про те, що нещодавні удари по Оленї і так само по аеродрому Дягилєво, що були удари, воно хоча б, сказав голова української розвідки, на кілька днів відтермінувало чергові атаки ворога по Україні. При цьому була інформація, от ви говорите про пошкодження літаків, що два стратегічних бомбардувальники Ту-22М3 були пошкоджені в результаті цих атак. Характер пошкоджень, він впливає на функціонал цього літака, і Кирило Буданов говорить про відтермінування на кілька днів. Це така образна зараз характеристика. Наскільки реально може відтерміновувати от подібні удари, масовані атаки по Україні? Я рахую, що на декілька днів ми вже бачимо, що Росія давно не наносила удари, але готувалася. Навіть прийшла концентрація літаків в свій час, десь приблизно 10 днів назад. Тому такі удари в порядку аеродромі, це відтермінування, я рахую, на тиждень і на місяці, в залежності від того, наскільки пошкоджена інфраструктура в першу чергу, а це системи наведення, це найбільше, ніж літаки. Тому що якщо неможливо підняти в повітря, наводити, відповідно, розгортати якраз бойовий ешелон, оце вже практично немає можливості наносити удари. Я рахую, що на тижні мінімум, а то й на місяці, це дуже важлива ситуація. Додав, вони будуть готуватися по-новому, але і міняти літаки, тому що ті швидко вони не відремонтують. При любих поломках літак – це дуже чутлива схема. Навіть незначні поломки потребують і ремонтів, випробувань по-новому. Ну, зрозуміло, тоді введення в стрій. Це займає мінімум десь, якщо легкі пошкодження, 3-4 тижні, було 2 місяці. Ну, а якщо більше, то це, зрозуміло, на півроку, а буває і не відтворено. Тому я рахую, що це тільки образно декілька днів, але вже маємо більше 10 днів. Я думаю, що ще ворог не буде мати можливості з цими системами, з цими літаками, Ту-22 наносити удари. Можливо, буде сьогодні застосовувати і готуватися до інших ударів. Нам треба в будь-якому випадку бути готовим і нашим системам ППО, авіації, ну і громадянам в плані упередження, тому що ворог все одно передбачає акти помсти після таких ударів, які ми нанесли. Це Путін завжди дасть завдання. Давайте зворотня бити, особливо по цивільному населенні, по людям конкретно, тому треба чекати таких варіантів. Але наші Збройні Сили готуються до таких формати по всій нашій державі. Будемо переджувати, але ще раз підкреслюю, що такі удари, їх треба набагато більше, щоб ворог не міг підняти голову. По тій же Олені, Морозовську, по іншим, для того, щоб вони не встигали відтворити. А для цього потрібна величезна кількість дронів, особливо балістичних дальнього радіусу дій, до 2000 кілометрів, що в нас є, і ракети тактичного рівня до 3000 кілометрів українського виробництва. Ніхто нас не обмежить тоді ніяких стандартах, відстанях, територіях і тому подібне. Це основний формат нищити основні стратегічні об'єкти, які загрожують громадянам України, всієї нашої держави і нашим військам. Це упереджує стратегічні удари. І це дуже важливо в плані зменшення потенціалу ворога на перспективу. Він не матиме можливості не тільки наносити удари по військам, але створити хаос в системі енергетики, намагатись людей подивити морально, це вже не буде його пріоритет. Я думаю, що ми розгортаємо цю велику програму, вже діємо, але ще раз скажу, трохи з запізненням, тому що говорив про це ще з початку війни, але все одно перспектива, я бачу, вже іде активна. І це треба нарощувати кожен день, щоб не раз, там, 5-10 днів ми доставали цей
оленів, а кожен день. Тоді в них не буде шансу щось підготувати, а тим більше запустити. Минулої ночі російські війська атакували залізничну інфраструктуру у Полтавській області. Зараз, за повідомленням Укрзалізниці, є затримки поїздів харківського напрямку. Як прокоментуєте чергову атаку росіян? Ну, Росія застосовує не тільки стратегічні удари, а й тактичні. Намагається якраз зменшити наш потенціал перевезення, як вони рахують, залізницею до військових об'єктів, наприклад, до аеродромів, до інших. Вони чомусь рахують, що в Полтавській області якась концентрація наших військ і засобів і тому подібне. Тому б'ють по логістиці. Це сьогодні основне завдання ворога, тому що вони передбачають, поступає допомога конкретна через конкретні логістичні шляхи, перш за все залізниця. Тому намагаються нанести удар або особливо пошкодити інфраструктуру і колії, системи управління потягами. І це якраз один із факторів удару по тим системам, які підтримують фронт. Це основна базова домінанта. Ну, зрозуміло, далі це створити проблеми для людей. Оце відносно і перевезень, і забезпечення, наприклад, товарами. От, ну і зрозуміло, електроенергію, іншими енергетичними засобами, тому що паралельно вирішити ці питання. Оце не стратегічний удар, але такий болючий та конкретний і для громадян України. Ну і намагаються, так сказати, знецінити декілька шляхів поставки озброєння, рахуючи, там цей шлях використовується для наших військ. Ми сьогодні не будемо говорити, для чого використовується конкретний ця дільниця, але те, що ворог проводить такі удари, вказують на те, що ну намагається бити по різним системам для того, щоб хоч якимось чином зменшити наші перспективи на фронті, ну і знизити наш патріотизм у дух людей. Хоча не вдається це їм робити ні одного разу, скільки він наносить удари. Микола Григорович, не можу з вами не обговорити ще одну актуальну тему цього тижня. Це ось цей великий обмін заручниками, який відбувся між країнами Заходу та Росією. Росія звільнила шпигунів, кілерів. Зокрема, дуже багато розмов було навколо звільненого Красікова і того, як Путін зустрічав його. В мене до вас питання. А як тепер і чи буде тепер Росія використовувати звільнених? Ну, перш за все, ми говоримо, що обмін, він іде завжди, навіть період війни. Цим опікуються спецслужби. В даній ситуації опікувалися ЦРУ, Служба зовнішньої розвідки Росії, ФСБ. Зрозуміло, при задіянні колег, наприклад, з Німеччини, Словенії, Польщі. Ну і зрозуміло, як посередник, це Національна розвідка Туреччини. Ми її добре знаємо, навіть самі заключав я угоди про співпрацю в плані боротьби з тероризмом. От, які мають контакти як з американцями, як члени НАТО, європейцями, і зрозуміло з Росією, тому що Ердоган веде таку позицію діалогу. Тому він виставив посередника. Механізм відомий, перемовини йшли вже більше 2 років, і зрозуміло прийшли до такого консенсусу в цей період. Але Путін чому пішов? Для нього, щоб провести обмін, це потрібно, щоб була надпотужні аргументи. Я просто знаю величезні дискусії, які ви з ним, навіть такі періоди складних відносин з Україною. Тільки критичні аргументи на нього діють. Тому в даній ситуації і Красіков, і інші, прямо скажу, співробітники служби зовнішньої розвідки Росії для нього дуже важливі. Як для престижу, тому що він своїх не бросає, так і корпоративно, тому що він начебто спецслужб, і тут уже знаково він їх витягує, тому що на фронті гинуть сотні тисяч, він на них не звертав увагу, або в полоні знаходяться тисячі, і він також особливо там не спішить. А тут уже знакове питання стратегічного рівня, що він опікується начебто конкретними особами, які мають для нього стратегічне значення, як він говорить, для безпеки, оборони Росії, ну і ще специфічний момент, що це розвідники. Тому в даний момент Красіков, який виконав спецзавдання, представник спецпідрозділу активно бойового, який скоював терористичні акти за завданням Путіна. Такі операції, наприклад, ліквідації конкретного представника, ну, опонента режиму, наприклад, чеченця грузинського походження в Німеччині, санкціонуються тільки першою особою. Ніяка розвідка, ніякий Красіков сам це зробити не може. Тому в даний момент готувалася операція, доповідалася Путіну, він її санкціонував, а тепер треба було повернутися, це був елемент престижу. Він неодноразово по різним каналам
доводив позицію до посередників, що Красіков – це першочергова особа для обміну. І я рахую, він відбувся, і комплекс тоді вже врахували інших розвідників російських, а західні країни США своїх вже поставили умови, тільки дякуючи те, що він хотів звільнити і обіцяв все зробити. Оточенню своєму, ну, можна, родичам. Тому провели цю операцію, торгувалися довго, тому що була перша схема Навального відпустити, а для нього це опонент за кордоном дуже невигідний. Тому не знаємо, як він загинув там в тюрмах, але коли його не став, цей обмін активізувався. І вже якраз провели по класичній схемі. Спецслужби спецслужбою, безпосередньо координатор турецька спецслужба, це вже підвезення, відповідно, затриманих і засуджених з країн Європи, з США, відповідно, із Росії, тих, які вимагали американці, німці, інші. От, а там уже ідентифікація, створення режимних коридорів для їх переведення ту на іншу сторону, ну і вже забезпечення їх безпеки, відправлення додому. От така проста схема, як от у фільмах пишуть, але більш масова, сьогодні була задіяна. Я скажу, нічого надзвичайно немає, але факт, те, що Путін якраз відстоює своїх терористів, і зрозуміло, і представників спецслужб, які шпигували або проводили операції на Заході, оце конкретно. І це він сьогодні цим гордиться. Хоча я рахую, що виграла демократична сторона, тому що спасли своїх громадян, спасли представників опозиційних крил, навіть російського походження, як ми так говоримо, тому що вони мають подвійне громадянство. І це саме головний пріоритет. Пріоритет життя людини – це основа основ. А Путін добився своїх терористів. Це його вже, так сказати, як він рахує в авках заслуга. Але він не має. Він перед росіянами це може показати як велика перспектива. Але на Заході оцінки дуже негативні, що навіть передали таких людей, які повинні відбувати покарання до кінця свого життя. Американський інститут дослідження війни пише про те, що російська влада 2 серпня заарештувала колишнього заступника начальника тилу 144-ї мотострілецької дивізії полковника Дмитра Пішкова. Правоохоронці звинувачують його у розкраданні продовольчих пайків для російських солдатів, які воюють в Україні, в чому він не визнає себе винним. Водночас там аналітики Американського інституту дослідження війни такий арешт пов'язують із невдачами росіян на фронті. Зокрема, в документі, вірніше в цьому звіті, вказується, що підрозділи 144-ї мотострілецької дивізії, вони вели наступальні дії в районі Терненевське Луганської області, і нещодавно вони втратили там частину своїх позицій через контратаки Збройних сил України. Ваші коментарі. Ну, в першу чергу, Путін сьогодні хоче відпрацювати механізм покарання тих командирів, які не виконують його конкретні завдання. Десятки разів він ставив завдання перед Шойгу, а тоді його змістив. Пізніше перед Герасимом, начальник Генштабу, захопити всю Луганську, Донецьку область, частково Харківську, Запорізьку, розширити зону контролю. Це Роботіна, ВРБВ і далі до Запоріжжя. Оце сьогодні те, що не виконується, а особливо там, де йдуть провали, там, де ми проводимо контратаки, а ми от на конкретній ситуації, коли там успішну операцію, знищили велику кількість бойовиків і особливо техніки боєприпасів, задіяння сил спеціальних операцій і наших полків, які дійсно показали високий рівень бойової підготовки, і агресор зазнав втрати, тим більше частина попала в полон. Треба було покарати для того, щоб таких факторів не було, ніхто не відходив від фронту, як вони говорять, або не допускали можливо повернення назад або відмови від атак. Тому що сьогодні росіяни не хочуть йти лобові атаки, а як правило, російське командування зберігає техніку, боєприпаси, але пускає просто своїх бойовиків солдат в атаки, а тут уже фактично їх чекають наші представники Збройних сил і величезні втрати від 1100 до 1700 кожен день. Це величезний підрив потенціалу, але це конкретні життя. І вони ж бачать, що твориться рядом. Це величезні, величезні вбиті, поранені гори, і прямо наші бійці і командири спілкуються, говорять, просто йде там, ну, колосальна кількість. На них ніхто вже не звертає уваги. Ну, зрозуміло, наші ні, а росіяни тим більше. Тому в даний момент покарання – це один із методів. Кого? Керівників.
які повинні задіяти всі репресивні механізми, щоб йшли в атаку, щоб захоплювали нові позиції або хоча б тримали ці позиції. Ми маємо зам по тилу дивізії конкретно. Тут легко знайти, як правило, формати невиконання наказу або зловживання. Пайки, недорахування, розкрадання інших засобів, включаючи техніку, тепловізори, всякі, так сказати, системи. Дуже багато нас в грошах спекулюють, а зараз, відповідно, дивізії, бригади мають свій статус в плані отримання фінансових ресурсів і доплат за виконання спеціальних завдань і за знищення техніки в росіян. А це все маніпуляції командування. Командира дивізії, замкомандира особа по тилу, де є зони відповідальності по цьому напрямку, особа фінансової частини. От тому таке система покарання начебто за конкретну ситуацію, тому що за втрати на полі бою складно буває карати, тим більше в кримінальному порядку. А от за зловживання, от, щоб кожен командир орієнтував, що його достануть через інші статті. Це конкретні приклади. Але це ж не тільки окремий варіант. Перед цим і командуючий армії, один із таких активних, які провели ситуацію, був затриманий. Ряд тих командуючих, які, пам'ятаємо, Попов, які були не згідні з такими м'ясними штурмами, також притягнуті до відповідальності і були зміщені з посад, і тепер кримінально переслідуються. Це вже система, яку Путін задіяв для репресій, залякування своїх командирів вищої ланки. Микола Григорович, а які наслідки це матиме для російської армії? На сьогоднішній день ще режим Путіна буде тримати цих командирів в страху, але під час уже активних наших дій щодо наступів, коли вже може бути, я прямо сказав, прорватися фронт з нашими силами і засобами, ми готуємо нову стратегію по звільненню територій, отут уже буде відмова масова. І тут уже всі військовики, які піддалися репресіям, які були під загрозою не тільки кримінального переслідування, або й вбивства, або мали приклади такі конкретні, що вже були вбиті або зникли з поля зору взагалі. Невідомо, де вони зараз є, можливо, їх живих немає, багатьох командирів. Отут уже піднімуться їхні партнери, родичі, ну, зрозуміло, колеги по військам. Це вже буде потужна потенційна загроза. Але в даний момент режим ще тримає контроль при допомозі, ну, ряд командирів, які жорстко служать режиму, заград загоном, ну, особливо це все під егідою спецслужб. Військова контррозвідка контролює повністю всіх командирів і всі рухи, які там є, і незадоволені особливо, і це ж виявляють тоді не то, що незадоволених, а виявляють начебто за зловживання. Ну, і переджують, можливо, групування військових, особливо вищого командування, проти дій самого Путіна. От, або на фронті не згідні може бути, а тоді вже об'єднатися в якусь коаліцію, а це вже загроза прориву фронту з нашого боку, або тим більше загроза режиму. Але поки ситуацію Путін контролює в цілому, хоча окремі незадоволення вже є, але перспектива така, що я думаю, що до кінця року, початок слідуючого року, коли ми будемо вже готові до стратегічного рівня наступальних операцій, уже це повернеться проти самого Путіна. Микола Григорович, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів, ділитися своїми думками з нашою аудиторією. Завжди вас раді бачити на каналі «Сейчас». Взаємно, всього доброго.